Мої вітання всім телеглядачам та прихильникам спорту. Днями в Миколаєві відбувся командний чемпіонат України з греко-римської боротьби. Сюжетом про ці змагання ми розпочинаємо нашу програму. Сім команд виборювали право називатись найкращими. Тут були представлені Збройні сили Міністерства. Слід зазначити, що команда фізкультурно-спортивного товариства Міністерства освіти і науки України була укомплектована миколаївськими борцями. Загалом склад учасників дуже потужний. Тут борються дуже... Зборники борються, состав борцов дуже серйозний. Мені приємно, що відкликнулись сюди приїхати не прості спортсмени, а ведучі спортсмени нашої країни. До речі, в списках учасників дійсно майстри та кандидати у майстри спорту, і двобої були захоплюючими та видовищними. У підсумку змагань перше місце посіла збірна Збройних сил України «Один». За результатами бою спортсмени набрали 6 очок. Їм поступилася друга команда Збройних сил. Наш земляк відзначився в особистому заліку. Победа, як говориться, все одно, яка б не була, вона все одно тяжела. Треба тренуватися, усердно готуватися, займатися спортом, як говориться. А давати всю силу своєму виду спорту, вилажуватися. Ну і, як говориться, будуть побіждати сильніші. Це не просто так дається ці побіди, хоч вони маленькі. Досвід своїх перемог Антон передає молодшому поколінню, адже почав займатися тренерською роботою. Побажаємо йому успіхів і на цій царині. Отже, як ви вже зрозуміли, шановні телеглядачі, сьогодні ми поговоримо про розвиток греко-римської боротьби. У нас в гостях старший тренер Миколаївської МОК КДУ США номер 1, майстер спорту міжнародного класу Сергій Білобаба. Вітаю вас, Сергій. Здравствуйте всем. Как всегда, у нас в очередной раз прошел серьезный этап соревнований, командный чемпионат Украины, где принимало 7 сильнейших команд с Украины. Наши ребята выступили очень достойно, как и в личном, так и в командном первенстве, где позанимали первые, вторые и третьи места. Первое место у нас занял в 59 килограмм Чебан Денис, а второе место в этой же весовой категории занял Сергей Зюба. Также первое место занял в 71 килограмм личном первости Карая Бутхус, в 75 килограмм третье место занял Кучеренко Виталий, в 85 килограмм занял третье место Салакай Ника, и в 120 занял... И тренер, и сейчас и спортсмен Антон Еремин, третье место. Но в командных первенствах они участвовали за разные общества. Ну так сложатся обстоятельства, какие общества помогают нашим спортсменам, за тех они и выступают. Сергей Зюба участвовал в вооруженных силах номер первой команде, где команда посела первое место. Денис Чебан, хоть занял лично первое место, но участвовал за «Колос», команда заняла второе место. Ну а наша команда представляли, МОН мы представляли, в основном выступали спортсмены молодежи, молодежники, и кадеты, и все возрастные категории. Сергей, давайте расшифруем для наших телеглядачів. МОН – это Министерство освіти та науки України. Да, Министерство освіти и науки України. И ребята, большинство учатся в институте в НКИ у нас, где завкафедрой является Александр Сергеевич Ясунский, и также ректор Рыжков. Они всегда болеют за наш вид спорта, помогают, как много. Специализация олимпийский спорт. Да. Они помогают. Ну и наши ребята выступили, хочу сказать, достойно. Заняли 5-е место из 7 команд, потому что как в вооруженных силах в 1 и 2 принимают в основном, участвуют лидеры страны. Из-за этого нам чуть тяжело, потому что ребята молодые, там 98-го года, 96-го, у них все впереди, как говорится. Соревнования прошли на высоком уровне. Хочу сказать, все отзываются постоянно, и к нам в город приезжает Николаев с удовольствием, потому что мы как и являемся лидерами в Украине по греко-римской борьбе, и у нас условия хорошие для проведения соревнований. И часто у нас проходят чемпионаты Украины. Сергій, двоє наших земляків, Володимир Васильєв та Савченко, вони в цих змаганнях участь не брали, але вони є першими номерами збірної Збройних сил України. І у складі збірної вони вже поїхали на чемпіонат світу на всесвітніх військових іграх, які розпочались у Південній Кореї. Саме зараз вони виступають на цих змаганнях. Що скажете про їх майстерність і чи зможуть вони стати найкращими атлетами Збройних сил світу, скажімо так?
Ну, мы надеемся, что ребята завоюют высокие медали, потому что Савченко Николай является чемпионом мира по вооруженным силам, который проходил в прошлом году в Америке. И сейчас ребята поехали за 10 дней раньше, адаптация у них будет проходить, и соревнования будут бороться 9-10 октября. Мы надеемся, что они приедут, ну, с медалями. Взагалі, які шанси у збірної України стати переможцем чи призером цих змагань? Адже це командний чемпіонат. Ну, у нас поїхали. Чи особисто також там є? Поїхали там як і в лічному, так і в командам. Це на всіх рівнях соревнувань, що на чемпіонаті міра, що на ворожених. Це всемірні ігри. Вони йдуть третій по категорії, як Олімпіада, мір, і потім всемірні ігри по ворожених силам. Там збираються дуже сильніші спортсмени. І у нас команда поїхала дуже, ну, сильно туди. Всі перші номера. Ну, чемпіон міра зараз цього року Жан Беленюк, Чернецький третє місце на чемпіонаті міра зайняв. Как бы я надеюсь, что ребята даже могут и выиграть этой командной в командном чемпионате Украины. Ой, командный чемпионат вооруженных сил. Світу. Світу, да. Кто главный соперник у нашей команды? Ну, как всегда, является Турция, Азербайджан, Иран и Россия. Вот эти четыре команды являются лидерами на мировом, ну, уровне. Есть какая-то звездка есть у этого чемпионата? Как уже Володя Васильев та Савченко, як вони вже стартували чи не стартували? Ні, ми з ними общаємося через інтернет. Ребята тільки прилетіли сьогодні. У них зараз 10 днів, там будуть збори, підготовка. Буде адаптація спортсмена. А, поки ще збори. Так, да, збори, а 9 числа, тому що часовий пояс різний, і вони как бы адаптуються, щоб, ну, себе нормально чувствувати во время соревнований. Ну, звичайно, ми бажаємо, звичайно, щоб вони привезли в наше місто, в нашу країну медалі, неважливо які, золоті – добре, срібні – також непогано, бронзові – також успіх. Але щоб були медалі. Щоб зайшли на п'єдестал. Ну, звичайно. Сергій, наступний рік, 2016 рік Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, у Бразилії. Які шанси миколаївських греко-римлян на завоювання олімпійських ліцензій? Адже це дуже болюча тема. Кожної Олімпійські ігри наші греко-римляни бажають стати учасниками Олімпійських ігор. Але не завжди це виходить. Ну, як вже пройшов чемпіонат міра ліцензіонний, ну, і зі збірної сторони України взяли три ліцензії. Це весові категорії 96 кг, 130 і 85. Той же самий Жан Беленюк, чемпіон світу. Да, чемпіон світу. В остальних категоріях там 59, 66, 75 ліцензії поки не взяли. Ось, да. І в є шанс, да, у нас. У наших ребят є шанс, як і в 59, як і в 66, як і в 75, завоювати ці ліцензії. Но для цього будуть етапи соревновань, де головний тренер збірної команди Дзигасов Артур Петрович буде відбирати лідерів. Первый старт вот начинается со всемирных игр, где Николай Савченко будет рассматриваться, как он отборется, то будет уже рассматриваться в 66, может быть, на лицензионный турнир куда-то. Второй этап будет Кубок Украины в декабре, 2-4 декабря, где если Мартынюк Андрей, Дзюба Сергей в 59 кг, которые ребята у нас тоже являются лидерами, Савченко в 66 и в 75 Кучеренко Виталий, если они займут первые места, то, скорее всего, они поедут на первый лицензионный турнир. А уже на лицензионном турнире треба будет попасти, ну, до півфіналу, до финала. Да, есть три лицензионных турнира. На первом турнире разыгрывается первое, третье место, лицензия дается. На втором первое, второе. И на третьем турнире только первое место. И, скорее всего, на все три турнира поедут разные спортсмены. Потому что турниры идут там неделю разницы, а ребята идет вес, ну, вес гоняют, чтобы человек подходил, ну, в нормальном пике формы. Як Володя Васильев? Він має шанс? Чи вже олімпійська ліцензія в його категорії? Ліцензія в його категорії є, ну, це як будуть смотреть в дальнейшем в течение этого года, как тот спортсмен будет себя показывать, Тимченко Дмитрий, как Владимир Шацкий. Будет показывать. Ой, Шацкий, извиняюсь. Дмитрий Тимченко. Дмитрий Тимченко. Да. Звичайно, ну,
У нас дуже серйозна школа греко-римської боротьби. Скільки? 9 майстрів спорту міжнародного класу, да? Виховано в Миколаєві. І зараз саме ці часи. Да, пляда борцов. Ви майстер спорту міжнародного класу. Пляда. Ще ваші друзі майстри спорту міжнародного класу. Пляда борцов у нас дуже велика, ще починає там от Романюка Анатолія Степановича, який є президентом федерації. Це радянські часи. Да, Матери Борчук, вони є чемпіонами Кубка міра. Такі ребята, як Николаєв Михайло, второе місце на чемпіонаті Європи в Москві був. Потім Лещинський Віталій, третє місце на чемпіонаті Європи, чемпіон Кубка світу і третє місце на вооружених всемирних іграх. От куди поїхали ребята, Лещинський у нас був. І багато ще ребят, такі як Харько, Савченко Николай, Воронкін, Прокоф'єв Николай, які займали лідерські позиції в українській греко-римській боротьбі. І зараз у нас 2015 рік дуже був самый, наверное, що є, ну, результативний в плані командного первенства. Ми во всіх категоріях, юноші, кадети, до 23 чемпіонату України зайняли перші місця в командному. І у нас в кожній возрастній категорії їздили хто на чемпіонат світу, хто на чемпіонат Європи. По кадетам у нас їздив Курочкін Ігор на чемпіонат Європи, Максим Коноваленко їздив на чемпіонат світу. По молодіжі Манін у нас Владислав приймав участь в чемпіонаті Європи і в чемпіонаті світу. І в взрослих приймав у нас Николай Савченко в європейських іграх в Баку. И до 23 на чемпионат Европы ездил Виталий Кучеренко. Но на международном уровне где-то чуть-чуть ребятам не хватает, где первый раз чуть не перебороли себя. Надеемся, в дальнейшем все будет у нас хорошо. Это наша Николаевская область, мы командные места занимали. Спасибо всем тренерам, которые работают в Николаеве, что детей, юношев, кадетов подготавливают на такой уровень и, как говорится, поднимают нашу область на высокие медали. И все ж таки, Сергей, наивысшее достижение цьогорічні наших і кадетів, і молоді, і взагалі дорослих спортсменів. Ну, в этом году, что они... Саме в цьому році, так. В 2015 році. Да. Найвище досягнення. Хтось був призером Європи? Ні, саме це, ну, Манін Владислав, 7-е місце на чемпіонаті міра зайняв в Бразилії. Савченко Николай зайняв 7-е місце на чемпіонаті, ой, на європейських іграх в Баку. Ну і Савченко був чемпіоном міра серед вооружених сил. Так би, високе досягнення. Ми бажаємо нашим атлетам і надалі гідно представляти і Миколаївську область, і Україну на найсерйозніших міжнародних змаганнях. Ну і, звичайно, ви як тренер найкращої школи корабельного краю з греко-римської боротьби маєте шанс запросити до занять греко-римською боротьбою юнаків, можливо, і дівчат. Да, мы, как всегда, боремся за здоровый образ жизни и приглашаем всех детей от 8 лет и старше к нам на плавбассейн по адресу проспект Героев Сталинграда, 4. Приводите своих детей, мы сделаем из них, как говорится, лидеров. Если даже не спортсменами не будут, но они будут занимать лидерские позиции везде по жизни. Будут ловкие, сильные, смелые, так что ждем всех у нас по адресу ПГС 4. Ну и наостанок, кто вам помогает? Виховувати чемпіонів. Ну, хотілося, да, від колектива тренерів, спортсменів, то, що досягаємо такі високі результати, поблагодарити так губернатора нашого, Мерика, допомагає нам во многих вопросах рішати, щоб ребята досягали. Вадим Іванович Мерикова. Да, Вадим Іванович Мерикова. Клуб Евери, де є президентом Козирь Михаил Борисович, і також його племянника Козыря Бориса. И всех бывших спортсменов, ребят, которые занимались раньше и сейчас непосредственно принимают участие в нашем виде спорта. Из-за этого как бы мы живем. Большая им благодарность от всех. Час нашего эфира добегает завершения. Сегодня мы поговорили про развиток Миколаївської греко-римської боротьби. Дякую нашему гостю, старшому тренеру МОК КДУСШ номер 1, майстру спорту міжнародного класу Сергію Белобабі. Дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що нам довіряєте. Вболівайте за українських і миколаївських спортсменів і до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу Миколаїв.